да. Вот этого яркого света, оно просвечивается и ничего не видно. Нам как-то сделать так, чтобы оно сильно светило. Не знаю, потому что это очень сильно просвечивается. Во мне, я такой,
такі гірлянди гарні горять, дощики висять у людей. Це, ну, скоро Новий рік. Ілічка, ти днями і ночами готувалася до екзамену з гармонії, що позабувала, які дати на календарі? Звичайно, сьогодні Новий рік. Ну, майже сьогодні. А я думаю, чого стільки людей? Всі зібралися на новорічний Students Hall? Так? Так! Так? Студентів та їхньої закінченої сесії, щоб її відсвяткувати. Ми дуже раді вас тут вітати, але ми всі повинні пам'ятати, якою ціною і завдяки кому ми зараз тут сидимо, святкуємо наші свята. Тому я прошу всіх поаплодувати нашим героям та нашим воїнам. Повністю з тобою згодна, Елічка. Знаєш, так багатенько людей зібралося. Якщо чесно, я боялася, що всі роз'їдуться додому. Дякую, ти просто не бачила, скільки в нас яскравих, крутих номерів. Скільки? Я дуже хочу вже розпочати, тому що ми можемо балакати з тобою днями і часами. Але ми зібрались тут, щоб подивитись на наших талановитих друзів, людей, студентів, тому тільки що ви слухали ансамбль, комбо. Давайте ще раз поаплодуємо їм. Я гадаю, що якщо буде дуже багато цікавих номерів і дуже багато цікавих виступаючих, то буде це також вечором не лише нової музики, нового дихання для коледжу, а ще й вечором такої невеличкої ностальгії. Зокрема, наступний номер, знаєш, хто виступить? Знаєш, хто виступить? Я не знаю. Що, Ілічка? Наступним виступить просто мегазірка місцевих, чудових і неймовірних музичних концертів. Давай на рахунок раз, два, три. Разом скажемо. Добре, давай. Три, чотири. Сергій Гончаренко! Ви знаєте, що кожен раз до нас приходять свята по-різному. Свята нам допомагають відзначати це Збройні Сили України. Аплодисменти їм в першу чергу. Дай Бог, щоб ми перемогли, і це буде. Thank you.
Концерт. Так само, як закривати. Зіграєш для нас. Завжди цікаво. Коли закриваєте, ще більш цікавіше. Ну, у глядачів лише одне питання. Ну, скільки можна? У вас таке колись було? На Student Hall таке було? Ні! Жодного разу не було. Тому насолоджуйтесь цей вечір саме для вас. Дякую! Треба шанувати всі традиції цього коледжу і цих всіх концертів. Час розваг. І саме гра в інтерактиви. Питання для Сергія. Як ти гадаєш, в якому куточку планети може випадати кольоровий сніг? Дзвінок другу не можна робити. Санта-Клауса. Санта-Клауса? Ну, це не куточок планети. Це місто Санта-Клауса. Місто Санта-Клауса? А як воно називається? Так і називається. То. Ну, це неправильна відповідь. Можливо, ти ще трошки подумаєш? Дякую. Взагалі? Ні, не Латландія. Неправильно відповідь. Бачите, допомога друга, допомога залу не допомогла. Так, добре, я тобі скажу правильну відповідь. Окей. А ви теж слухайте, не в Латландії, а в Антарктиді. Серйозно? Так. Рожевий сніг. Погуглиш. Добре? Треба погуглити. Треба погуглити. А зараз відпускаємо Сергія. Подякуйте ще раз Сергію за його чудовий номер. Yeah.
нас Сергій грав чудові романтичні композиції і продовжить нести атмосферу кохання, атмосферу такої лаунджовості, атмосферу ніжності. Чудовий вокаліст, артист Іван Прядка! Ваші оплески! Добрий вечір. Як ваші справи? Добре чи ні? Що мене це ж так нелогічно, що
року цим точно чекати на зиму вже зараз січня. Я пильно шукала зима й собі трохи мало вона. Цілі свята віддала другим дівчатам. Я пильно шукала, не любили би так само, ой так само. Дуже вам дякую. І ми захотіли розказати, що сьогодні у нас не тільки новорічні пісні, там у нас ще міжнародні хіти. І зараз ви почуєте хіт від дуже гарного, дуже талановитого хлопця Романа Федченко. А йому складу компанію Янку Приянову. Алло. О, добрий день.
Put your loving hand out, baby, 'cause I'm begging. I'm begging, begging you. Ставлю 12 балів за підготовку! Що ж,
Так, дійсно. І він, мабуть, все-таки одного разу вирішив вкрасти подарунки у щасливих дітей. Але сьогодні ти був таким самим грінчем, але викрав не подарунки, а наша серденька, тому що чудово заспівав сьогодні на нашому концерті. Подякуємо Роману Фенченко! Для Романа сьогодні чудово грає на акустиці Ян Купріянов. Ми його не полишаємо, зараз до нього вийде Єва! Бо він називається як? Він називається Спонта Бенд.
Це будуть мої авторські пісні. Перша авторська пісня – це про любов на відстані, ось так от. А друга – голоси, і вона символізує собою голоси – це загиблі душі під час війни. І тому цей день також буде важливим для цієї пісні. Thank you.
ім'я такої прекрасної дівчини, яка так гарно нам зіграла. Аліна Таксенія, дякуємо вам велике. І, ну, звісно, я задам вам питання. Розкажіть мені, будь ласка, ви знаєте якісь новорічні фільми або мультфільми? Давайте один фільм, один мультфільм з кожної. Вінчики один вдома, я вважаю. Ну, один вдома, а ще... Давайте не повторятися, давайте якісь інші. Вже боїмося. Діана точно боїться, тому що вона потім плутає ім'я. Давай, давай щось інше. Не знаю, ти? Гріч, це і фільм. Ну, нам підходить Гріч та один тому, так? Все, все. Дякуємо велике. Ще раз. Аліна Таксенія! А зараз на сцені ми зустрінемо гарну дівчину Анна Микшун з гарною піснею. А яку пісню я вам не скажу, зараз ви все почуєте самі. Назвати його пан Роман. А що це за пан Роман?
Так, всім доброго вечора. І, як ви вже зрозуміли, я хочу заспівати вам авторські пісні, котрі, ну, деякі, я думаю, вже чули мої авторські пісні. Ну, хоч деякі чули. То сьогодні будуть нові, свіжачок. Я їх, мабуть, пам'ятаю. Тому сьогодні співаю для вас. Все просто. Просто беріть і робіть, і ні на кого не зважайте. Тому наступна пісня так і називається «Просто». Будь ти на межі, але може
може бути просто, коли віриш те, що робиш ти. Наче пір'я, вітер заносив куди хотів, ти зачепилась за нюту, а вітер далі мене повів. По небу літати війну зможе за вітром кожен, а проти вітру можливо повільно зможе лиш той, хто сміливості повен. Хто сміливості повен. Бути на межі, але може бути просто, коли віриш те, що робиш ти. Так не просто бути на межі, але може бути просто, коли віриш те, що робиш ти. Та все одно не звертай уваги на білі полети. Я навіть знаю, в кого, мабуть. Ну, я думаю, Степан Бандера, так, 1 січня святкує свій день народження. Так, він, як ти сказати, New Year's Baby, чудово. Давай з тобою відсвяткуємо його майбутнє день народження чудовим його гімном. Угу, угу, так. На три, чотири. Раз, два, три, чотири. Батько наш Бандера. Україна, мати, ми за Україну підем воювати. Наш Бандера, Україна, мати, ми за Україну підем воювати. Дуже дякую тобі за компанію. Наступними на цю сцену вийде знову дует. Я гадаю, що Ілічка буде дуже в захваті, тому що Ілічка чудово заходів від дуетів. Наступний дует. Для вас пісні виконають Ліда та Микита. Зустрічайте! Добрий вечір.
зніжить, зникає місто із радарів, де жить. Вже не маю лише пару гривень, не стало на маршрутку, і я пішки перевару скарбу серед людей. Оу, іду, ковзаю по тротуару, то ти, холодний місце з рота пара в руках, тримаєш бабороги і такий бажаний теплий напій. Може ти захочеш мене припусти? Запроси мене на каву, я так змерзла, так чекала твоїх обіцянь. Запроси мене на каву, може це і мала справа, та не кажи ні. Місяць обіцяє бути лютим, куди йдуть усі ці люди. Я лиш хотів попити кави серед скверів, бульварів, проспекті валей і машин. Іду козаю по тротуару туди, на фоні музика заграла, і я з опеченим від кави язиком кажу розгублено привіт. Може ти зустрітись, може запроси мене на каву, я так смерзла, так чекала твоїх обіцянь. Запроси мене на каву, може це і мало справа, та не кажи.
Що ж, а зараз час розваг. Ті, хто був на минулому студентсхолі, пам'ятають, що Аксіос розповідали дуже цікавий рецепт гарбузової каші. Ми не можемо не полишити вас без рецептів, оскільки вам тоді зазирнуть цілий Євген Клопотенко. Тому пропоную вам обрати. Ми сьогодні готуватимемо узвар, кутю чи авторську страву чоловічого ансамблю Аксіос. Узвар. Узвар. Чудово. Для того, щоб... Занотовуйте. Перш за все, щоб зробити узвар, треба... Та фруктів назбирати було б непогано. Треба багато фруктів. У нас багато є фруктів. Ну, нехай це будуть яблука. Угу. І що ми маємо з ними зробити далі? Порізати. Окей. З порізаними яблуками, можливо, треба додати води чи якоїсь іншої рідини? Я б додав тільки води, іншої рідини це було б забагато, але я б ще додав ізюм, бо ізюм – це Україна. Оплески. У нас є вже такий нічошний кістяк із води, ізюму та яблук. І сухофруктів. Супер. Що ми маємо додати далі? Як настроєння, черніка? Давайте! Шматочок Аксіоса. Окей. І ручка помазання. Окей, окей, добре. До цієї чудо рідини із шматочком Аксіоса ми маємо зварити або якусь іншу процедуру зробити. Маємо зварити. Зварити, супер. Лишилося зовсім трошки і додати декілька поверхневих інгредієнтів. Що це буде? Я би обрав до інгредієнтів. Гарну купу друзів, щоб його купити. Додати до страви. Додати до страви, що ж. І така собі вишенька на торті, але не вишенька на торті, стане... Любов. Любов. Це чудове закінчення цього рецепту. Я гадаю, що всі занотували цей чудовий рецепт. Ще оплесків для Аксіоса. Що ж, а на цю сцену вийде чудова... Емоція! Спасибо! Так імпонують ці хлопці. Що ж, а зараз вийде моя улюблена ялинонька, яка заспіває пісеньку про свого маленького друга Сніговичка. Еліна Сердюк! Catch me down.
Thank you.
Аню, я настільки схвильована, мені так сподобалось танцювати під твою пісню. Я просто дуже схвильована, я посипувала всі слова, всі інтерактиви, мені просто хочеться тобі сказати чудове дякую і хочу, щоб ти провела цей рік неймовірно із дуже великим ентузіазмом, наприклад, потанцювати. Ой, дуже тобі дякую, навзаєм, бажаю тобі всього і нашим глядачам втричі більше, краще, і щоб цей рік був незабутній в гарному сенсі і найкращим в вашому житті. Оплески для Ані Вікшон! Зовсім скоро наш концерт закінчиться, дуже шкода, але для вас зараз виступлять теж дівчатка. Що ж, для вас зараз заспіває чудове українське ретро Маргарита та Марина! Дорога проживе недовго, як пройде по ній весна, все зруйнується вона.
На чому ми? На ковзанці катаємось? Так, так, це лі. Дякуємо велике нашим дівчатам. А зараз я запрошую на сцену мою чарівну співвідучу, яку я обожнюю, талановиту, гарну, добру, яка мені допомагає всюди. Це Діана Костенко. І любові до мене. Є кошна? Три? Супер! Не лишнім буде представити вам ще раз інструментальний склад. Клавішні Іван Савченко. Бас. Ян Купріянов. Ударна установка Дмитро Білий. Зараз навалимо вам трохи джазу. Вже завтра, бо якось трохи нудно без нього. Що ж, наразі у нас останні номери. І сьогодні до нас вийде чудовий вокально-інструментальний ансамбль новаторів і митців «Віанім».
вірите в новорічні чудеса? Так ось послухайте про одне чудо. Зібралися якось фельдшер, автоелектрик та вчитель історії і стали музикантами. І зараз для вас дещо виконують. Сподіваюсь, ви будете підспівувати принаймні одну пісню. Пісню можна присвятити тим людям, які ставлять нам палки в колеса, чи щось на кшталт цього. Я хочу втекти. Чи ліси я прогнувся від пустої асфальті краси, мене задовбали трамваї, колі, кондукторі, приїхали против той. Мене на канаті лежали дівчата, вони хотіли кохання у мене забрати, а на стіні висить старий вигляд, проглядаю його крізь сигаретний димок. Не менш народного артиста запросити гармоніста з ансамблю Вербиченка Василя Васильовича Чорногора. Thank you.
що зараз буде? Але якщо ви гадали, що це найспекотніший номер цього вечора, то ви глибоко помиляєтесь. Тому що зараз буде... Я не знаю, що зараз буде. Дуже спекотно. Я нічого не знаю, для мене все загадка. Зараз виступить найкласніший новий гурт всіх найкрутіших студентськорських студентськорів. Давай на 3-4 ще раз, в останню, мабуть, проведемо на цей чудовий концерт. 3-4 Rock Universe Orchestra! Раз-два. Поки наші чудові музиканти виносять свої чудові атрибути, хто хоче пограти в інтерактивчик? Чудово. Лізочко, як тобі сьогоднішній концерт? Дуже-дуже клас. Що тебе найбільше здивувало або приголомшило в цьому чудовому вечорі? Те, що я прийшла на нього все ж таки. Ура, привітаємо Лізу! Нашого чудового фотографа, його думку. Як ти гадаєш, зараз буде розносний рознос чи розносний рознос? Буде неперевершено. Скажи це в ту камеру. І так, шановні друзі, Шановні друзі, зараз на сцені відбуватиметься неперевершена подія. Подія року такого, що ви ніколи не бачили. Так? Так, ану, підтримайте наших музикантів. А ще більше заслужили Збройні Сили України! Що ж, якщо хтось не зрозумів, там стоїть камера, яка традиційно записує весь запис концерту, тому який ви можете знайти згодом на офіційному YouTube-каналі Івана Савченка. Ви готові? Ви готові? Rock Universe. Thank you.
би мовити, містер Крісмас до нас зараз підійде. Іван Савченко! Дякую, але останній путь мені не дуже подобається. Треба буде щось переробити. Я всім дякую за те, що ви знову таки прийшли на Students Hall, знову таки даруєте нам прекрасні посмішки, прекрасні крики, прекрасну музику. Це дуже приємний вечір, я вважаю, що сьогодні був. Так, і те, що ви весело провели час, ну, особливо задні ряди. Тож я хочу всіх поздоровити з наступаючим Новим роком і, ну, бажаю вам всього найкращого, до нових зустрічей. Ні, якось не так сказав. Не забувайте підписуватися і позначати в соцмережах Музло Entertainment.